22-річна переселенка з Горлівки у Житомирі народила хлопчика, якого назвали Даниїлом. Здоровий малюк вагою 3,5 кілограми з'явився на світ минулої суботи, а вже сьогодні їх разом з мамою виписують з пологового будинку. Привітати молоду породіллю приїхав перший заступник міського голови Сергій Сухомлин. Здоров'я малышу. Рада так, що в нашому місті, в Житомирі, от случилось, і дай Бог здоров'я вам і вашому малышу. І желаю, щоб побыстрее там сім'я воссоединилась, побыстрее ви вернулись обратно. Я думаю, все буде хорошо. Очень красивая больница, очень внимательные врачи, медсестры, акушерочки, все такие очень хорошо, чистенько, уютненько. Просто ми просто не ожидали. Чесно. Новоспечена мама почувається добре, але при найменшій згадці про війну не може стримати сліз. В готелі «Житомир» будемо жити. Поки. Поки все. Я сподіваюся, що скоро все закінчиться і ми повернемося додому. Дівчинка слухалася, мама рядом була, роди у нас партнерські, доброзичливі до мами і до дитини. Старались без лишніх втручань, без розривів, без всяких лишніх маніпуляцій. Красиво, гарно народжували, народили дитинку, вилежали мамі на животик. Дитина зразу закричала, сказала «мама». Найближчим часом у Житомирі очікують на появу ще 5 малюків, мами яких були вимушені переїхати сюди з охопленого війною сходу України. У пологовому кажуть, готові прийняти усіх.